Що означають останні заяви Володимира Путіна про начебто готовність Росії до переговорів щодо України? Він розуміє перспективу отримання Україною новітнього озброєння, від якого російська армія почне отримувати болючі подарунки. Який сценарій розвитку війни лобіює Росія разом зі своїми партнерами? Спекуляції на тему «Захід поставляє зброю і тим далі продовжує війну» – це є основний аргумент, який буде використовувати Росія, Китай і Угорщина. Що означатиме заморожування війни для окупованих територій і України в цілому? І до чого це може призвести? Розраховують на те, що Україна лусне раніше. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін відвідав Китай минулого тижня. Напередодні візиту в інтерв'ю китайському агентству Сіньхуа він заявив, що Кремль готовий почати переговори щодо України за певних умов. Путін зазначив, що Росія начебто відкрита до діалогу, але такі перемовини повинні враховувати інтереси усіх країн, які беруть участь у конфлікті, включно з Росією, сказав очільник Кремля. Китайський лідер Сі Цзіньпін за результатами зустрічі з Путіним зазначив, що вони обидва погоджуються із необхідністю політичного вирішення війни в Україні. Крім того, Китай сподівається на швидке повернення Європи до миру і стабільності і продовжуватиме відігравати конструктивну роль у цьому напрямку, сказав Сі. Нагадаємо, що раніше Пекін висунув свій так званий мирний план із 12 пунктів із закликом до деескалації і остаточного припинення вогню в Україні. Цей план був значною мірою відхилений західними країнами через відмову Китаю засудити Росію за вторгнення, а також через те, що він повторює низку російських наративів. Україна, зі свого боку, вимагає відновлення своєї територіальної цілісності і повного виведення російських військ. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк відреагував на останню заяву Путіна про перемовини і зазначив, що Росії це потрібно не для досягнення миру, а щоб виграти час для накопичення сил. Раніше про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Якщо ми зробимо паузу – це буде пауза в такий самий мінський процес, тільки це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися і в цей раз прийти з повною окупацією в Україні, але вже не зробити тих помилок, які він наробив на самому початку, коли його ядро армії було нами знищено. Експерт-міжнародник, оглядач міжнародної політики Тарас Семенюк розповів новинам Приазов'я, що позиції Китаю і Росії щодо війни в Україні повністю збігаються. Ці країни ведуть взаємовигідну співпрацю. Ба більше, Китай зацікавлений у Росії як в інструменті тиску на Захід. Мир на основі того, що давайте зупинимо війну на тій географічній лінії, на якій триває фронт, це є про радше про заморозку, аніж про справжній, скажімо, справедливий мир, про який говорить Зеленський неодноразово в своїх виступах. Так, тобто це є ситуація про зупинку сприйняття нових географічних реалій, але ніхто не дає гарантії, що Росія може знову потім розпочати війну, включно з Китаєм за пару. І не треба сприймати Росію в орбіті Китаю, як, знаєте, дресировану собачку. Ні, це не так. Це є партнери, це є союзники, які мають взаємовигідну діяльність, взаємовигідні умови співпраці, називаємо це так. До прикладу, за останні два роки торговий баланс між двома країнами зріс. За останніми підрахунками він складає близько 245 мільярдів доларів. Це дуже багато порівняно з минулим роком, який був щось 150, якщо я не помиляюсь. Китай разом із Росією буде продовжувати звинувачувати країни Заходу у тому, що вони постачають зброю до України і у такий спосіб затягують війну, каже експерт. Це буде фундаментально ключовою різницею між тим, що ми називаємо тим, хто хоче миру, і тим, хто хоче зупинки війни заради якихось дальших цілей. Такі моделі теж обговорюються, і це не тільки є з подачі Китаю. Тому спекуляції на тему «Захід поставляє зброю і тим далі продовжує війну»
це є основний аргумент, який буде використовувати Росія, Китай і Угорщина в тому числі. Вона Орбан неодноразово і його міністр закордонних справ теж неодноразово про це говорив, що постійно поставки зброї – це є продовження війни. І тим самим перекладається всю відповідальність на Захід, що Захід бажає продовжувати війну. Таким чином Китай і Росія збирають оцю так звану коаліцію на свою сторону тих країн, які виступають за зупинку війни. Якщо Путін говорить про мир, його слова потрібно розуміти діаметрально навпаки, вважає Тарас Семенюк. Китай не буде тиснути на Росію, аби вона вивела свої війська з України і припинила війну. На жаль, світ є не в наших інтересах тільки крутиться. Світ крутиться довкола власних інтересів. Тому в інтересах Китаю немає бажання тиснути на Росію, щоб вона вивела війська. Росія не виведе війська, і Китай не буде тиснути на неї, щоб вона це зробила. І саме тому Китай говорить, що потрібно зупинити війну і сприйняти географічні і територіальні реалії такими, якими вони є. А це означає, що війська не виводяться з цих територій. Єдиний випадок, коли війська можуть вийти, російські війська можуть вийти з цієї території, це або тотальна поразка російської армії на полі бою, або з плином часу, коли настануть певні історичні моменти, так само війська вийдуть з наших територій, так як вони вийшли з Афганістану, як російські війська, радянські війська вийшли з Німеччини, з території крім колишнього Варшавського договору. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко заявив, що Україна усвідомлює, що війна з Росією закінчиться переговорами. Втім, він наголосив, що Україна потребує не перемир'я на 2 роки, а стійкого миру на 10-ліття. Саме тому, за словами очільника РНБО, була підготовлена і просувається формула миру президента Зеленського. Посадовець висловив сподівання, що вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні 2024 року. Тим часом президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна навряд чи зможе вийти на кордони 91-го року, принаймні в осяжному майбутньому. Про це він сказав в інтерв'ю австрійському виданню «The Press». Також він торкнувся теми післявоєнних переговорів, однією з тем, яких, на його думку, буде членство України у НАТО. Виходячи зі слів чеського президента, Київ може поступитися членством в Альянсі в обмін на гарантії безпеки і військову присутність західних країн. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко вважає, що заява Володимира Путіна про перемовини означає те, що іншого виходу, ніж пошук перемир'я, у нього не залишилося. Він розуміє перспективу отримання Україною новітнього озброєння, від якого російська армія почне отримувати болючі подарунки. Бавовна має шанс розцвісти по всій території Росії. Відтак, його вологі мрії відносно того, що він зможе безкінечно атакувати Україну, підуть в історію. Особливо це може яскраво відбуватися на території тимчасово окупованого Криму. А що таке Крим для Путіна і для його трохи божевільного оточення і народонаселення, говорити не потрібно. Це символ. Він боїться втратити цей символ, бо за ним почнуться дуже складні внутрішні процеси, і це вже очевидно для всіх. Тому йому зараз конче необхідні будь-які переговори. Чим швидше Україна отримає необхідну зброю, тим швидше вона переможе Росію. Але питання полягає у тому, чи хоче Захід, аби Україна перемогла Росію, каже дипломат. На превеликий жаль, складається враження, що ні. Тому що він не розуміє, що відбудеться потім, і він не хоче цим займатися прямо зараз. Знаєте, дуже часто горизонт і думання, і мислення, і оцінок на Заході закінчується терміном наступних парламентських виборів. І тому, що буде через там рік чи через 2, то хай тим займаються наступні керівники. Нам треба вимагати, при тому в доволі жорсткій формі, необхідне нам озброєння. Нам треба вимагати, щоб це озброєння давалося нам без будь-яких обмежень, і щоб ми могли його використовувати там, де ми вважаємо за доцільне, тому що ми відбиваємо агресію.
Я думаю, що багато європейських країн прокинулося, прокидаються, так би мовити, в глобальному розумінні Сполучені Штати Америки. І тому кинути Україну на призволяще – це означає запросити Путіна до себе в гості тільки на танках. Чи це буде прийнятно для західних суспільств? Думаю, що ні. Тому вони будуть радше допомагати, ніж чекати Путіна з його озвірілою бандою у себе на території. Так що думаю, що без допомоги ми не залишимося. Політолог із Херсона Володимир Молчанов зазначив, що окуповані території із часом дедалі більше занепадають. Оскільки про вивід російських військ зараз не йдеться, вони можуть перетворитися на руїни, вважає політолог. Звичайно, якщо подивитись всі, навіть ті території, які були захоплені без бою в перші дні війни, це Лівобережна Херсонщина, зараз це суцільна руїна завдяки тому, що не працює знищена Каховська ГЕС, не працює зрошувальні системи, буде цього року величезний спад в зборі урожаю, найбільш розвинуті, найбільш населені до війни частини Лівобережжя – це 5 міст і села вздовж Дніпра і вздовж Каховського водосховища. Вони зараз значною мірою зруйновані, значною мірою знелюднені. Там переважають серед тих, хто взагалі там є живих людей, це переважно російські окупанти зараз. Вони використовують найкращі будівлі як свої пункти розташування або спостереження, туди, звичайно, прилітає. Тобто ці міста, звичайно, не в тій мірі, в якій росіяни зруйнували Берислав, наприклад, але все ж теж значно поруйновані. І ніякої користі для Росії взагалі вся Херсонська область зараз не представляє. Росія буде намагатися захопити якомога більше українських територій, щоб потім їх використовувати, зокрема, як предмет торгу у переговорах, каже експерт. Звісно, що у Росії такий план є, тобто захопити якомога більше, щоб потім якомога більше залишити, або ж розмінювати на якісь інші моменти, тому що у Росії, крім територій, є ідея фікс обмежити український суверенітет, зокрема, від вступу в НАТО, а за далих розкладів для Росії від вступу в ЄС. Ну і крім того, звичайно, що є необхідність зняти з себе санкції. Це теж буде елементом можливої торгівлі. Але ж тут проблема в тому, що і для нас велика проблема, що ті території, які Росія захоплює, це вже просто випалена земля. Це руїни міст, і чим більше такого буде, там не залишається майже людей. Мені здається, особисто мені, що в разі, якщо буде висловлений такий ультиматум йти за межі 2022 року до росіян, нам це буде цілком вигідно. Особливо, якщо не буде ніяких обмежень на наш суверенітет, зокрема на вступ в НАТО і особливо в ЄС. Час зараз грає як проти України, так і проти Росії, вважає політолог. У Кремлі розраховують на те, що Україна виснажиться скоріше. Ну і тим більше, що час працює проти обох сторін, як не дивно. Проти обох сторін цієї війни. Тобто, хто раніше, так би мовити, встигне, точніше, хто раніше розпадеться, хто раніше колапсне, у кого раніше схлопнеться вся економіка, не залишиться людей, які на щось хоча б здатні, то і програє. Для Росії залишилось, ну, приблизно так, для Росії залишилось 1.5 роки, поки у них не повністю не вичерпається так званий фонд національного благосостояння, внаслідок чого і військові витрати, які зараз Росія несе, стануть неможливими, ну або доведеться для того, щоб їх нести, перекладати з інших статей бюджетних витрат, ну або збільшувати податки. Тобто в будь-якому разі те зростання ВВП, яке зараз за рахунок вкладання оцих накопичених раніше коштів, воно стане неможливим. І на Росію чекає або необхідність знижувати інтенсивність конфлікту цього для них, ну, війни, або ж повністю йти, ну, в будь-якому разі це буде все йти поступово і наростаючим, як би мовити, моментом. Антимультиплікатор економічний почне діяти.
і Росія тоді приречена. Тому вони поспішають зараз застовбити за собою хоч щось максимально більше і розраховують на те, що Україна лусне раніше. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російський політичний мігрант і колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк вважає, що президент Росії Володимир Путін ніколи не погодиться на умови, які висуває Україна стосовно закінчення війни. Наші умови – границі 91-го року, репарації і суди. Ну і, короче, повний набор наказань. А це капітуляція Росії, по суті. Путин на это никогда не согласится, потому что он считает это неприемлемо. А в Украине от Путина, от Зеленского не все зависит, потому что Зеленский является президентом, но решает народ. Если Зеленский решит это все завершить именно так, народ просто с этим не согласится. Для Путіна дуже важливим є гарантія особистої безпеки після війни, каже аналітик. Он не хочет нести ответственность за это, за все, что произошло. Он не хочет сесть в тюрьму. И это его главное требование во всей этой истории. Его не интересует все, что происходит вокруг. Его не интересует страна. Его интересуют личные проблемы, личная безопасность. Он просто не знает, как уже выйти из этой ситуации, которую он погрузил. Единственное, что он пытается делать, это сейчас продолжать эскалацию, то есть увеличивать давление. Потому что если он остановится в этом случае, пойдет регресс его истории. И ему начнут предъявлять вопросы. Поэтому единственное, что он делает, это только увеличивает эскалацию. Ну, это, знаете, как взорвавшийся игрок все время повышает ставки. Стратегия бесполезная, ведущая к гарантированному банкротству. Но, тем не менее, он продолжает это делать, потому что другого выхода он не видит. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре. Ви слухали новини Приазов'я.